Народження Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію, зарученою з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого, а Йосип, муж бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайком відпустити її. Я знаю, що правильно зробити. Це відпустити її. Але я не хочу. Це такі пезла. Що подумають люди? Що наші батьки скажуть? Як я їм розкажу? Ні, я не зможу з цим справитись. Я просто її відпущу. Так, відпущу. І все буде добре. Так буде набагато легше. Йосип, сину Давидів, не думай так. Не відпускай Марію. Вона носить у собі Месію. Залишайся з нею і люби дитину як свою власну. Як я можу це зробити? Що будуть люди говорити і думати? У мене є хороша репутація. І я повинен її тримати. Не бійся, бери Марію за дружину собі. І не покидай її, бо зачати у ній то від Духа Святого. А як щодо людей? Вони будуть говорити, і чутки будуть поширюватись. Нехай Бог попіклюється про те. Марія народить сина, і ти дасе йому ім'я Ісус, бо спасив він людей своїх віддівних гріхів. Боже, нехай буде воля Твоя. Єлизавета, привіт! Марія, будь благословена і блажена дитина в утробі твоїй. Це дійсно благословення, що ти прийшла навідати мене. Як тільки я почула твоє привітання, то дитина всередині мене стрибнула від радості. Благословена ти поміж усіма жонами. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю.
видав указ о пірімці. Кожен должен піти в город, де не родились і зареєструвався. Хто этот указ не виповнить, буде брошен в тюрму. Марія, ми повинні йти до Вифлеєму. Але Йосип, я вагітна. Це буде важко. Як я зможу пройти таку дорогу? Наше життя в руках Бога. Він буде захищати нас і буде давати нам силу. Давай йому скоро має родити, і ми довго йшли. Ми дуже втомилися. Будь ласка, будь-що допоможе. Мені дуже шкода, але в мене місця більш нема. У мене люди навіть на підлозі сплять. Я тільки можу вам запропонувати хлів. Попробуйте, там все-таки тепліше буде з тваринами чи на дворі. Спасибі, це буде чудово. Нехай Бог Авраама благословить вас. Який у нас гарний син. Важко уявити, що ця солодка дитина буде колись помирати за гріхи цього світу. Я знаю, але давай будемо цінити ним, як нашим сином, поки він ще з нами. А потім Бог дасть нам сили і мужності, щоб все пережити. Ти правий, Йосип. Я така вдячна Богові, що ми змогли знайти місце хоч тут, у цьому хліві. Мені здається, що навіть тварини славлять його. Не знаю, не знаю, не знаю.
Марія, ти йди відпочивай, а я погляжу Ісуса, поки ти будеш відпочивати. Оце було би чудово, спасибі тобі, великий Йосип. Щось потрібно принести? Може, щось захватити поїсти? Я відчуваю, що сьогодні буде дуже довго ніч. А я більше розпалю вогонь. Не хочу, щоб він потух. Щось холодно дуже. Шалем, як там твоя дружина? Як твої діти? У них все чудово. Діти гарно вчать в школі. Слава Богу, все добре. Що відбувається з вівцями? Вони щось дивно себе ведуть. Не лякайтесь, бо я оспал віщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні Давидові місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Швидко, давайте підемо, поклонимося Месії. Ой, ти новий. Ой.
тупо дивлюсь у телескоп. У мене є дивне почуття, ніби ми повинні побачити щось. Добре, я зараз візьму зорні карти. Ми вже довго не відмічали рух зірок. Почекай, ти бачиш цю зірку? Що це таке? За моїх 20 років дивляться на зірки, я ніколи не бачив нічого подібного. А тобі видно, в який напрямок вона світить? Так, схоже, є промінь, який вказує на те, що це дуже далеко. Ми повинні піти і побачити, що ця зірка намагається нам сказати. Таке явище трапляється тільки раз в житті. Я згодний, поїхали. Ідемо приготуємо верблюди. Нам треба виїхати звідси якомога швидше. Є, але я не впевнений, в яку сторону ми маємо далі направлятися. Ну і не хотілося б час марно тратити. Давайте зайдемо до царя і поговоримо з його мудрецями. Може, вони теж бачили ту зірку. Ну і побачимо, що вони знають про неї. Може, нам дадуть якусь хорошу пораду. Так, ваша величність, ми пильно досліджували зорі і побачили одне видовище. Ми ще ніколи не бачили такого за все наше життя. Ми бачили одну довгозичну зірку, яка світилася не такі, як інші. Здавалося, що вона закликала нас, щоб прийти туди. Ми вирішили йти за зірку, щоб побачити, куди воно нас приведе. І це воно нас приведе усюди. Ви знаєте, де цар повинен народитися? Ми хочемо піти і вклонитися йому. Ми впевнені, що ця зоря приведе нас до нього. Цар має народитися? Який ще цар? Я щось про це не знав. Ну, якщо так, якщо повинен народитися цей цар, то ви ідіть і знайдіть його. А коли знайдете, поверніться і скажіть мені. Я теж хочу поклонитися йому. Дуже дякуємо тобі, ваша величність. Ми обов'язково повернемося і розкажемо тобі, де він знаходиться. Ми не вернемось сюди. І в ніякому разі не скажемо, де буде цар юдейський. Щось мені не сподобалось обличчя Ірода. Здається, він щось зле задумав. Ні, ніякому разі. Я теж це замітив. Thank you.
Чи вам сподобалась різдвяна постановка наших діток? Сподобалася. Я думаю, що ви підтримували, так як ми просили, і ви підтримували їх. І я думаю, що наші духовні очі могли знову побачити ці події. Серце землі Божої.